хварукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми в Олександрівському районі Кіровоградської області. На цьому полі у нас тут проводиться внесення безводного аміаку в ґрунт у нормі 100 літра на гектар. Вносить агрегат Blue Jet разом з трактором Challenger. Мощність трактора 320 лошадок, захват агрегата 9,4 метра. Вносяться безводний аміак на глибину до 20 см. За зміну цей трактор може робити від 40 до 50 гектарів, в залежності від поля, від рельєфу і від глибини внесення рідкого азоту. Вноситься це тут під попередник соняшник буде на цьому полі, 100 літрів, доволі велика кількість азоту, 82% в амідній формі, яка при з'єднанні, тобто це у нас аміак, в який при з'єднанні з колоїдами ґрунту переходить в амонійну форму. Після амонійної форми, як його ґрунт на себе набирає, тобто дрібні частини ґрунту, колоїди після того, під час настання більш позитивних температур, поступово переходить з амонійної в амідну форму, з амідної в нітратну. Тобто це доволі пролонгований азот, який весняний період часу буде доступний для рослини якраз під час формування врожаю. Якщо на соняшнику, то якраз до виходу в зірочки рослина буде повністю насичена азотом і може сформувати за рахунок цього великий і гарний врожай. Вноситься безводний аміак тільки при настанні температури менше 10 градусів, так як якщо температура більше, по-перше, це дуже небезпечно, це дуже небезпечне добриво, воно знаходиться в рідкій формі, але при контакті з ґрунтом воно може, виділяє газ. І для цього вноситься на таку глибину, щоб щоб бути ефективним, тому що якщо її там заробляти на глибину 10 см, дуже швидко вивільняється в повітря просто, і це є не безсмисленне внесення, тобто це гроші на вітер. Також це дуже економічно вигідне азотне добриво, тому що воно є одним із найдешевших на одиницю, якщо порахувати по діючій речовині. Одна одиниця азоту буде приблизно коштувати на сьогоднішній момент від 350 до 450 гривень. А якщо ви хочете внести таку кількість азотних добрив в такій формі, це приблизно там, карбамід, то вам буде коштувати це від 550 до 650. Все в залежності від місця вашого знаходження, від логістики, тому що хлопці займаються цим, фірми, які вносять безводний аміак, вони також і продають, в принципі, і займаються його доставкою в господарство. Тобто, чим далі ви знаходитесь від залізничної станції, тим дорожче буде вам коштувати безводний аміак. Тому, в принципі, для фермера це дуже просто, тобто заплатив гроші, і хлопці собі самі там розбираються, куди його привезти треба, і по часу розраховують, і по внесенню. Механізатори вже не один рік працюють на цій техніці і вже розуміють, коли раціонально внести це добриво, а коли ні. Тобто, якщо у нас перезвожений ґрунт, то це не буде внесення неефективне, тому що велика кількість азотних добрив під час того, як вноситься, іде газ, він мало того, що він дуже холодний, тобто трубки всі там замерзші буквально, він може замерзати ґрунт, якщо він перезволожений, і налипати просто попереду лапи, тобто коутера. І за рахунок цього буде вимілятися і буде нераціонально вноситься це добриво. Тому потрібно все ж таки більш ранні сроки вносити це добриво, але дуже велика нагрузка на один трактор через те, що велика кількість бажаючих людей, які хочуть внести цей азот саме
саме в такому вигляді, тому що це доволі економічно вигідно. Є як прибічники цього внесення, так і люди, яким це не подобається, тому що при внесенні цього доброго в ґрунт ми частково пригнічуємо біоту в ґрунті. Або навіть може бути таке, що воно повністю знищується. Все в залежності від кількості, скільки ми вносимо. Тобто, якщо в принципі вносити 100 літрів на гектар, це не така велика кількість безводного аміаку в ґрунті. Ми частково пригнічуємо біоту, але поступово під час наростання температури вона відновлюється. І тобто, вона допомагає потім цим, саме цьому азоту бути доступним для рослини. Тому що без мікроорганізмів, які в нас містяться в ґрунті, нічого не відбувається. Також під час внесення безводного аміаку в ґрунт ми частково можемо спостерігати підвищення pH ґрунту. Це може бути позитивно, тому що під час підвищення pH ґрунту ми частково можемо вивільнити елементи, які в нас в ґрунті можуть бути недоступними. Але під час деякого часу pH ґрунту вертається на ту ж позначку, на якій він і був. В принципі, навіть може, якщо завищені норми, може навіть трошки підкислятися. Тому, в принципі, це внесення є дуже вигідним як з економічної точки зору, але доволі багато є противників цього, тому що є пригнічення мікроорганізмів. В принципі, дуже проста конструкція цього регату. Спереді у нас знаходиться розрізаючий диск, який підпружинений за рахунок копіювання рельєфу почви. Він може розрізати пожнивні рештки. Ззаду йде потім у нас долото, знизу йде трубочка, туди, через яку туди поступає сама рідина. І ззаду диски, які загортають саме міждуряддя, тобто куди в нас внесено було азот, щоб зменшити його втрати. Дуже проста конструкція, ефективна, працює спілкувався з механізатором, доволі надійна, але є по ній нюанси, в принципі, як і везде, в будь-якій техніці, тому більш ефективніші другої фірми є культиватори для внесення рідкого добрива. Там бачимо у нас бочечка, через неї поступає у нас сам рідке добриво, через неї йде туди до холодильнику, там воно ще більше заморажується, і за рахунок цього ми зменшуємо втрати цього добрива. В принципі, на цьому полі така у нас структура ґрунту, бачимо, що вона доволі непогана, дрібно компувата, але бачимо, що велика примість саме глини в цьому ґрунті, тому вона доволі важка для обробітку, тому що під час вологи ми розуміємо, що буде дуже великий супротив з агрегатом. Під час засохання то це дуже велика проблема, тому що просто агрегат може не залізти в цю землю. Тому, в принципі, позитив є в тому, що колоїди такі доволі крупні тут, і вони швидко на себе забирають все, що поступає в ґрунт. Але велика може бути проблема з тим, що тут у ґрунті у нас знаходиться, тому що може велика бути присутність заліза або магнію у ґрунті. Тобто, це вже треба дивитися по аналізам ґрунту і в подальшому коригувати внесення інших добрив. Нам ця технологія цікава, тому що є ажіотаж, тобто є цікавість, може, в виробництві такої техніки. Я думаю, що було б непогано, якщо і вам би було б цікаво, якби така техніка була українського виробництва, так як це і компенсація поки що вона є від держави. Тому ми зараз зацікавилися цим внесенням. І, я думаю, в подальшому ми також будемо вам розповідати про інші внесення азотних добрив в ґрунт. Дякую всім за увагу і всього найкращого, і до зустрічі на нашому каналі.